Русин з русинського села Іза Василій Вакаров, виступаючи на одному з телеканалів, сообщив, як його прадід розказував йому за времена доносительства на православних русинов от промадярських лжепатріотів уніатів, мадярів-венгрофілів во времена Австро-Венгрії. Що помінялося із того часу днеска? Говоря про Вакарових, мусимо вспомнити їх різних Вакарових. Вакарови між русинами знані люди. Подобно тому, як із древньої київської історії відомі наші русини-угрини, Мойсей Угрин, Георгій Угрин, Єфем Угрин, то троє братів русинів, котрі воспитували любимих дітей князя Владимира Київського. Но іменно русини-угрини, як і Вакарови, зустрічаються в Ізі. А ким Вакаров заключений перво Марамор-Сігецького антиправославного антирусинського процесу 1901 року. А ще один Василій Вакаров, суждений вже на другому Марамор-Сігецькому, такому ж антиправославному і антирусинському процесі. Ще один Вакаров Матфей Ігумен, котрий хотів єпіскопом, в той час, коли і архімандрит Олексій Кабалюк був перший для того, щоб стати єпіскопом. Споминаємо, Дмитрій Вакаров був освобождений за недостатньо улік. Знаємо Степана Вакарова, 2 роки сидів у тюрмі за віру, сидів в австро-венгерській тюрмі. Це був отець архімандрита будущого отця Матфея Вакарова. Ще одно, знаємо, один Михайло Вакаров ніс хрестити дитину свою в Мішкольц, бо тут були уніяти, создавали ужасні швидкі репресії. Іменно Василь Вакаров, за котрого ви звідаєте, я теж чув за нього, він якраз іменно дійсно потомок наших русинов.